Сенаторе, що стосується анексії Криму, я думаю, і я так розумію, що ця подія застала багатьох людей зненацька. Це звичайно застало мене зненацька як приватну особу. Так що я думаю, що потрібно було відповісти на анексію Криму, яка потім привела до подальших дій Росії, про які я говорив некст акшенбинкаміккростободоровістюні країн. Такою дією був перетин кордону східної України з військовою технікою і людьми. Це була наступна незаконна дія. Я думаю, що відсутність дуже твердої і потужної відповіді на анексію Криму керівництво Росії розцінило як слабку відповідь. Отже, що б ви зробили в той момент, коли ми були здивовані тим, що вони зробили з Кримом. Що повинно було зробити керівництво США? Чого ми не зробили? Я б порекомендував Україні направити всі свої військові сили і засоби, які вона мала, на східний кордон, забезпечити ці сили оборонним озброєнням, яке необхідне лише для того, щоб захистити себе, оголосити, що США збирається надати їм розвідувальні дані, і що або НАТО або США забезпечать повітряне спостереження за кордоном, щоб контролювати будь-які рухи. Таким чином ваша рекомендація щодо того що потрібно було зробити тоді це посилити підтримку для військових Так, сер. я думаю що керівництво росії зрозуміло б цю потужну відповідь яка би вказала так ви анексували крим але це припиниться тут